Доброго вечора, це «Тема дня». З вами Богдан Семенюк, на жестову мову перекладає Марина Бірюкова. У 19-те радіодиктант єдності писали сьогодні в Україні та в цілому світі. UA Поділля став однією із локацій, де його писали. Більше про це розповість Анастасія Збродова. Будьте уважними. Наступне речення з абзацу. Послухайте його. У приміщенні філії суспільномовника ЮА «Поділля» пресофіцер військових частин Хмельницького гарнізону, Хмельницької філії «Центр пробації», а також команда суспільного ЮА «Поділля» писали диктант національної єдності. Офіцерка групи інформації та комунікації Нацгвардії України Марина Березюк такий диктант писала вперше. Долучитися вирішили на запрошення керівника суспільного телебачення Хмельницької філії. Так як було заявлено, що будуть представники військових формувань, ми не могли не погодитись, не відгукнутися на цю ініціативу. Спеціально не готувалися, тільки повторили напередодні новий правопис. Начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила каже, востаннє писав диктант у школі. Про диктант чув ще раніше, але запрошення отримав вперше. Було цікаво, дійсно було цікаво просто випробувати свої сили після стількох років написання диктанту. Найважче було перед диктантом настроїтися, відверто кажучи, хвилювався як школяр. Це я вперше раз долучився до цього диктанту. Хоча, чесно кажучи, перед цим я написав диктанти вже, мабуть, років 16, коли ще навчався в школі. Це досить цікавий, хороший досвід, тим паче, що питання мови є досить важливим в нашій країні, і нам необхідно максимально долучатися і її популяризувати. Чесно кажучи, я не готувався, не мав часу, лише вчора на завершення дня знав про цей диктант, тому не підготувався. Найважчим, на мою думку, було це ті зміни в правописі, які відновилися, відбулися зараз. Але, в принципі, загалом впорались. Тетяна Решетнікова каже, зробила 4 пунктуаційні помилки. Ми вперше з колегами беремо участь у цій акції, оскільки щодня ми керуємося більше законами, нормативними актами, але грамотність, вона теж важлива, важлива свідомість українська, важливо долучитися до такої акції важливої. І ми, напевно, не писали так само з колегами ще з шкільних часів. Ну, по-перше, це нагода ще раз побачити представників прес-служб силових структур, ну, перезнайомитись і так далі. От. Ну, а мені було особливо цікаво, тому що я ще й маю філологічну освіту. Я був впевнений, що я буду на висоті в цьому диктанті, але виявилось, що справді були такі підводні камені, і, звичайно, і помилки також в мене теж були. От сьогодні мої колеги зібрались писати диктант, і, звісно, мені захотілося разом з ними пройти через це. І було дуже цікаво, тому що справа від мене, я постійно чув, «Ей, не списуй!» А в результаті не списав я на 9 помилок. Це взагалі тере. Та коми. Назва цьогорічного диктанту від бересту до цифри. Йдеться про еволюцію у передачі та збереженні інформації. Текст за новим правописом читав мовознавець Олександр Авраменко. Справді, начитувати диктант, до цього треба мати хист. І тому завдяки ось такій правильній начитці, я гадаю, що більшість українців написало диктант правильно. І пам'ятають про те, що нововведення треба приймати до уваги, і сподіваюся на гарні результати. Цього року в приміщенні ЮА «Поділля» одночасно писали 19 осіб. Це вдвічі більше, ніж минулого, каже продюсерка Хмельницької філії суспільномовника ЮА «Поділля» Любов Тімкова. Суспільний мовник «Поділля» вже вдруге долучається до радіодиктанту національної єдності саме в такому форматі. Минулого року саме в цьому кабінеті за цими столами у нас були представники нацменшин області. Цього року ми писали в такій команді пресофіцерів частин Хмельницького гарнізону. Розмову про нові правила писемності продовжуємо не за диктантом, а вже у студії разом із Олесею Місінкевич, кандидаткою філологічних наук, доценткою Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти та Оксаною Новіцькою, учителькою вищої категорії, методисткою, вчителькою української мови та літератури НВК номер 10. Доброго вечора. Доброго вечора. Спершу запитання про диктант. Хто із вас сьогодні його писав? Я писала. Як склали? Як написали? Ну, слава Богу, добре. А от цікаво дізнатися, де все ж таки більше трапляється помилок в ось цьому диктанті? В мене було з комами та тере, а у людей, звичайно. Я думаю, що дійсно було одне слово, так, з часткою півстоліття. Так от у старому варіанті ми ще мали би писати його разом, а вже за новим правописом маємо
це слово написати окремо. Я думаю, що на це треба було звернути увагу, і хто не пам'ятав або не знав оцього нововведення, то, напевно, зробили помилку. Пані Оксана? Ну, я думаю, що ось дану орфограму ми вже за рекомендаціями Міністерства освіти, відповідно, вже в новому навчальному році теж ознайомлюємо учнів з цією орфограмою, що, можливо, за новим правописом вже потрібно писати окремо. Однак була ще там одна така цікава орфограма писемності. Зокрема, варіант писемності, який теж пропонує нам новий правопис 2019 року, він дублює той варіант писемності. Тобто ось ця варіативність, яка вже допускається в правописі 2019 року, я вважаю, не є на користь цьому правопису. І, зокрема, учні звикають поступово до цього, але я думаю, що це досить тривалий процес. А для громадян, уже, які завершили свою освіту, освітній шлях, скажімо так, взагалі, скажімо, досить є новими деякі варіанти. Про це ми ще докладніше поговоримо. Повторюсь, що ми працюємо для вас наживо. Запрошуємо долучатися до нашої розмови про українську мову телефоном, який ви бачите зараз на екранах. А також можете ставити свої запитання у Фейсбуці на сторінці UI Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Сьогодні в Україні вважаються правильними два варіанти правопису – старий і новий. Сьогодні вперше писала радіодиктант за новим правописом. І в Україні є прихильники і не прихильники, скажімо так, цього нового правопису. Ось, а ви за кого? За етери чи за ефіри? В принципі, потрібно до цього явища ставитися досить спокійно. Тобто, коли люди обурюються, що там відбулися значно змін, ми будемо ще більш неграмотними, ніж ми є, не варто так боятися і настільки оцінювати ось, власне, те, що відбулося. Варто спокійно на ці речі дивитися, тому що мова справді явище динамічне, воно передбачає зміни, і це звичайний процес. Тому якихось таких я за новий правопис, тому що він відтворює власне якусь власне таку ідентифікацію зміни української мови, яка у свій час була зрусифікована. Так? Тобто десь наш правопис заснав оцих змін під впливом російського правопису. Так? Тобто зараз ми відходимо від русизмів? Так, так. І певні зміни, які от внесені, зокрема ті паралельні форми, які наведені і збережені, так? Вони, в принципі, були у правописі 33-го року. От і все. Тобто, власне, ніхто нічого не видумував, просто повертається до такого, власне, питомого українського правопису. Це дуже добра тенденція. Пані Оксано? Щодо правопису от, і повернення старих традицій. Справді, наприкінці 20-го століття, на початку 21-го, ми стали свідками повернення до нас словників, відомих мовознавців 20-го століття. Але саме в цих словниках були ті варіанти, які сьогодні надає нам правопис 2019 року. Але потрібно сказати, що багато досить суперечностей. І взагалі головною вадою правопису старого, от якщо взяти до уваги, було перенасичення винятків. І іноді деякі правила були настільки незрозумілими, що винятків було більше, ніж у нормованих варіантів. І саме ось цю ваду варто було б звернути увагу саме на цю ваду і в новому правописі уникнути такого принципу. Але ми бачимо, що новий правопис не уникає цього принципу, а навпаки ще створює ще більше варіантності. І ця варіантність ще більше, якби, я б сказала, досить не консервативно сам носій мови, консервативно не може поставитися до мовлення свого.
І тому, звичайно, це є вадою нового правопису. І я не можу сказати, що я категорично за новий правопис. Ось пані Олеся сказала, що ми повертаємося до старого варіанту української так. мови. Таким чином, основоположником української мови вважається Тарас Шевченко. Якщо ми тепер візьмемо до уваги мову 2019 року, то ця мова нас наближує до Кобзаря чи як? Частково, звичайно. Частково наближує. Так, але в правописі от 2019 року, зокрема, вказано те, що, ну, я думаю, ви пам'ятаєте усів Шевченка на «Вкраїні милій», так? Угу. То от, власне, ось там ця форма вже «Вкраїна» не так недопустима, ця норма, так? Тільки «Україна». От, так як Шевченко вживав на «Вкраїні милі», вже на сьогодні, напевно, ті, хто будуть писати про Україну, вже, напевно, не дозволять собі написати «Україна». Це вже буде граматична помилка. Так, це вже буде помилка. Угу. От, але, звичайно, що ми десь частково маємо, пересікаємося з творчістю Тараса Шевченка, але, звичайно, є якісь і нововведення, так? І, звичайно, що варто було б взяти до уваги і творчість все-таки і Шевченка, і надбання письменників 19-20 століття в більшій мірі в новому правописі. Тому що, якщо візьмемо, ознайомимось із самим процесом, як було створено правопис новий, то ми бачимо, що працювали над ним науковці, але більше певні комісії, скажімо, так, з мовних питань, які ми не знаємо, чи вони компетентні всі в комісії, може бути, можуть бути і з мовознавчих питань. Тому постає питання таке суперечливе, справді, надбання Шевченка, Франка, Лесі, Українки, де відображено в цьому правописі? І потрібно сказати, що літературна мова збагачується за рахунок діалектів. Чи враховані ці діалекти саме в цьому новому правописі? Ми не можемо цього сказати. Тому є питання і суперечності в новому правописі, звичайно. Ось про питання. У мене до вас питання стосовно одного із правил. Тепер букви сполучення «ти» у словах грецького походження – у звичайних в українській мові з «фи» допускається орфографічна варіативність. В словах «ти» «ф» міняється на «т». Ефір, етер. Але цікаво дізнатися, як розпізнати серед всіх українських слів саме ці грецькомовні слова, слова грецького походження, де потрібно, де можна замінити букви. А там, де «ф», там варто замінити на букву «т», тому що оця грецька «т», вона не передавалася ніколи «ф». Угу. Але от чомусь вона потрапила саме з Афіни, так, там, ефір. А вона, власне, передавалася саме «ти». Тому переважна частина ось цих слів, де ми будемо бачити оце «ф», ми можемо замінити на «ти». Все просто. Ну, от ось ви кажете, все просто, а, до прикладу, слово «фотоапарат». Там теж є букви, там також є буква «ф». На початку слова. Там на початку слова. А, тобто є винятки, ну, так. Якщо буква «ф» стоїть серед, на початку. Їх не так багато, тих слів, насправді. Mm-hmm. Ну, я думаю, справді, там потрібно дивитись, чи це грецького походження, перш за все. Тому що «Федір», взагалі, це не є ім'я, яке уніфіковане. «Теодор» має бути. І, напевно, на основі, за аналогією, і можна так вважати, взаємозаміну здійснювати. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про такі слова, як «ефір» або «етер», то ми бачимо, що слово «етер» значно далеке від слова «ефір», скажімо. І якщо я, наприклад, учням надаю як зразок відомий словник Святослава Караванського 1928 року за правописом, і саме той словник дає варіанти «етер», «ефір». Той словник дає оці фемінітиви, приклади, наприклад, не фасад, а фасада, так само, як зал, зала, які пропонуються в новому правописі 2019 року. І сьогодні ці словники можуть діти опрацьовувати, вони є доступні до читача.
Ви сказали про етер і ефір, і я одразу хотів би запитати на рахунок букви «і» в слові «ефір». Куди вона ділась в слові «етер»? Чому виходить заміна не тільки букви «т» на «ф», ну і «і» на «е»? Булося чергування історичне. Просто чергування, так, просто для зручності. І ще говорили про імена. Просто цікаво, питання від мене. Мене звати Богдан. Це грецьке ім'я, яке перевели на українську Богдан. З грецької це Феодот. Так, а тепер за новими правилами чи не повернемось ми Феодот. До все-таки грецьких імен, там не Богдана Феодот, не Світлана, а Фотіні. Я думаю, що ні. Не буде такого кардинальної такої зміни, я думаю, не відбудеться. Через такі правила у нас з'явилась варіативність в мові. Можна вживати і так, можна і ефір, і етер, і ці два варіанти будуть вірними. Але наскільки це вірно, наскільки це правильно для самої мови? Чи не виникне проблем у нащадків, коли вони будуть знайомитись з нашою літературною творчістю 2019 року? Ні, в них просто виникне бажання дізнатися більше про ці слова. От і все. Власне, буде спонукати їх до того, аби все-таки подумати, подивитися, знайти інформацію, почитати, чому саме використали оці предки 21-го століття саме ось в такому форматі і передали якісь твори. Так, це, напевно, ви говорите про тих людей, які будуть з філологічним складом розуму. Я просто схильна думати про те, що мова – явище надзвичайно містке. І, звичайно, що там мають бути і слова-синоніми, так, і слова якісь, які з варіативним значенням. І це нормально. Тому що на сьогодні ми бачимо, ми живемо в еру цифрових технологій. У нас словниковий запас дуже мінімальний. Так? Для того і, власне, ми можемо подивитися у словники, не бійтеся заглядати у словник, так? Щоб віднайти якісь певні синоніми і вживати просто їх у мові. Варіативність не така страшна, як здається на перший погляд. Мені здається, що переважно тут треба подивитися все-таки на ті варіанти і на ті правила, які не передбачають варіативності. Оце, звичайно, більш таке питання актуальне на сьогодні. І дуже легко і просто реагувати на те, що є варіативність. Пані Оксана, яка ваша думка? Дуже часто мене не так учні, як батьки, запитують, то як же ж тепер ми маємо писати і говорити, тому що батьки, вони більш свідомі носії мови. І я хочу сказати, що ось ця небайдужість, яка допомагає нам і, я думаю, є основною ознакою нашого суспільства до свого мовлення, це є позитивне явище. І ця небайдужість, як ми розмовляємо, як ми вживаємо певні слова, звичайно, повинна нам допомогти в опрацюванні цього правопису. Тому що справді багато нового, дуже багато нового, але суспільство сьогодні, не можна сказати, що досконало знає той правопис, який сьогодні є діючий. І для того, щоб попрацювати ще нове, то суспільству досить багато потрібно ще докласти, зокрема, щодо новітніх технологій. Справді, ми живемо у час новітніх технологій, і сьогодні вся документація має бути в електронному варіанті. Але ми маємо орфографічний редактор Word-у, ще не досить пристосований ще до цього правопису, який на сьогодні діє. Тобто, ми маємо передбачити, що і орфографічний редактор Word-у має пристосований бути до нового правопису. Сьогодні офіційно ділове мовлення має бути пристосоване до нових вимог правопису. Тому дуже багато кроків потрібно зробити, які вимагає ось цей новий правопис. І, звичайно, це досить тривалий час. А доречніше такі кроки робити перед тим, як вводити нові правила, чи потрібно це робити одночасно? Ну, от, напевно, вести нові правила? Отой термін, напевно, але це дуже таке глобальне питання. Прес-секретарка Хмельницької міської ради і поетеса Ольга Саліпа розповіла нам, що нові правила писемності в її творчості будуть з'являтися поступово. Ми послухаємо її коментар і повернемось до розмови. Я
Я вважаю, що взагалі мова – це живий організм. І це добре, що правопис змінюється, тому що мова справді змінюється з часом. Стосовно нового правопису, є багато там позитивних моментів, але багато чого, я вважаю, також що не враховано в новому правописі. Тобто це не ідеальний варіант, але ну, рух до чогось кращого, до чогось більш ідеального, ніж маємо зараз, однозначно є. Взагалі для будь-якого літератора, чи це прозаїк, чи це поет, його мова – це в першу чергу мова та, якою він розмовляє, і мова та, якою розмовляють його читачі. Тобто, поки я сама не буду вживати в своєму мовленні всі ті норми, які зараз є нові в нашому правописі, доти це не з'явиться в моїй творчості. І так само це з'явиться тоді, коли ці норми приживуться, а я думаю, що вони приживуться не всі. Заперечити. Хочете заперечити? Заперечуйте. Тому що я думаю, що ми вже всі дуже активно чуємо слово «проєкт». Правда? Проєкт, етер. Чуємо. Так. Ми, слава Богу, уже в титрах бачимо, що вона поетеса. Правда? Не написано, що поет, а вона поетеса. І власне, в будь-яких титрах ми вже бачимо ці активно вживані фемінітиви. Це вже прижилося. Воно вже було мало того, воно було вже до того, коли оголосили, що є зміни у правописі 2019 року. Уже телебачення на це що? Реагувало, так? Власне, на вживання фемінітивів. Тому дуже багато, власне, слів, які вже почали дуже активно вживати, вони вже війшли волею-неволею. Тобто, хочеш ти цього чи не хочеш. Ви говорите про фемінітиви, а також є люди, які підтримують фемінітиви, є люди, які їх не підтримують. От можете прокоментувати це якось? Мені дуже дивно, що не підтримують фемінітиви, зокрема, жінки. Ви знаєте, коли, власне, так, реагують на фемінітиви більш гостро жінки, аніж чоловіки. Чоловікам, власне, байдуже. От, а от жінка, якщо їй підписали, що вона там експертка, так, не всі готові бути експертками. А експертами? А експертами готові, так. Угу. Тому, власне, це теж досить позитивне явище, що ми маємо ці паралельні форми. І вони у цьому правописі 33-го року якраз і були. Так, але потім так, потім ми вчили, що це тільки іменники на позначення роду діяльності, тільки чоловічого роду, так, і так уже суспільство звикло до цього, що, власне, деякі фемінітиви просто викликають такий шквал емоцій. Дивно, для мене це дуже дивно, тому що абсолютно нормально на сьогодні ми маємо фемінітиви, і слава Богу, чому б ні, це свідчить лише про одне, про багатство нашої мови. Пані Оксана, що думаєте? Потрібно сказати, що фемінітиви не дивні для мови української, тому що взагалі історично сказали, що українське суспільство особливо шанує і вшановує історично жінку-матір. Але ми знаємо відомий вислів Андрія Малишка, поезія «Вчителько моя, зора світова», він говорить. Тому фемінітиви були і в поезії ХХ століття. І вони характерні для української мови. І я вважаю, що це не є аж таким новаторством в правописі 2019 року. Просто це вже унормована форма слів. І справді не потрібно так дуже боляче це сприймати, як дехто сприймає. У нас залишилось 2 хвилини до завершення ефіру. Наостанок хотів коротко вас попросити відповісти на запитання. З учнями і студентами все зрозуміло, їх навчають новому правопису в школі, в вузах, вишах. А як же бути з дорослими людьми, які також хочуть бути грамотними, але вже освіту свою завершили? Купити новий правопис. Тобто купити новий правопис, почати новий словник. Його, так, і читати, чином. Слухати пана Авраменка зранку у сніданку з 1+1. Писати так, диктанти з ним. Писати диктанти і реагувати, власне, на ті зміни.
Сьогодні такий час, 21 століття, час новітніх технологій, тому я думаю, кожен в інтернет-варіанті може ознайомитись і справді може працювати над собою, тому що основною ознакою особистості є самовдосконалення, саморозвиток. Тому скільки людина не живе і працює, стільки потрібно удосконалювати себе. Тому рівень мовлення паралельно з розвитком мови потрібно теж удосконалювати кожному носієві. Тому ми, звичайно, вважаємо, що це можливо і потрібно. Дякую вам. Ще одне. Так. Правопис – це не просто книжечка з правилами. Це загальна грамотність. Дякую. Потрібно про це пам'ятати. Дякую нашим гостям, дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про нову українську мову. Бажаю вам гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.